дзьонця стукнув Альву у віконце. Він прийшов мені сказати, щоби вам повінчувати, що ворові всі здорові, вожаї зброї нові, кукурудзу просто набагато осні, щоби ви гарні, пишні, як весною вишні. Хрестайся ж так! Славімо його! Віншую вам нині, господи господині, старому й малому всьому люду земному, дай Боже в цій хаті жити в радості і згоді, щоби ви були всі здорові. Щоб ви були всі здорові, щоб родилося на небі, щоб діти росли щасливі, а що син місяць ясний, а що дочка зірка красна, щоб була різдвяна хата, світло щедра і багата, пахне сіном у коморі, всяка збіччя у коморі. Хай мінає хату зло, хай вводиться худоба, щоб весело святкувалось, куцю з медом скуштувалось, щоб гарно жилось в родині і в Україні, щоб це бажання здійснилось. Христос це рождає. Зловімо його. Christmas is a time. Christmas is a time. Christmas is a time to love. Christmas is a time. Christmas is a time. The ovens are so merry, and people get upset, and Santa Claus arrives on Christmas Day. But we should remember, in all the blues and snow, if Christmas is a time to love. Christmas is a time, Christmas is a time, Christmas is a time to love. Christmas is a time, Christmas is a time, Christmas is a time to love. А я вам привінчую, як добре жити. Нехай всі біда від вас біжить. Нехай вам діти здорові ростуть. Нехай вам яйце знесе когут. Щоб мало ви всього і в хаті, і в полі. Щоб хліба і сало ви мали доволі. Щоб мирно жили, веселились. Щоб родився чесник, як бик, цибуля, як дуля, капуста, як баба хлуста, овес, як кудлатий пес, коноплі аж до стель. І щоб без сварок було посель. А за коляду, господиню, прошу заплатити. Прошу дати 100 долярів та ще й погостити. Прошу дати 100 долярів та й хлопці миску. Тільки прошу, господиню, не дати пописку. Можна й дати пописку, тільки не рукою. Взяти пляшку самогонки соковитою. Не може бути самогонка, може бути з медом. А на другий рік, як дасть Бог дожити, ще більше друзів приведу. Христос рождає! Славімо його!